Масова спецоперація на Волині. У селищі Цумань затримали серійних лісокрадів. Місяць тому вони прославилися на всю країну, коли, аби знищити докази, підпалили власну автівку з поцупленим кругляком. 26 травня правоохоронці провели в них обшуки. Фігурантів підозрюють у незаконній вирубці та перевезенні лісу, а також умисному знищенні чужого майна. В домівках злодіїв знайшли чимало доказів незаконного промислу. Під час обшуків було вилучено холодну вогнепальну зброю, засоби зв'язку, яку використовували зловмисники під час своїх злочинів, які допомагали їм оперативно зв'язатись між собою, засоби стеження, які вони використовували для того, щоб стежити за пересуванням автомобілів співробітників лісової охорони. Це давало їм змогу контролювати їхнє пересування, давало змогу уникнути зустрічі з ними під час крадіжок лісу. Також на території селища обшукали місцеві приватні пилорами. Виявили чимало незаконно добутої деревини різноманітних порід, без відповідних документів і чіпів електронного обліку. Все це дає підстави вважати, що вона там знаходилась незаконно. Наразі ця деревина вилучена і поміщена на зберігання у відповідні місця під відповідальне збереження. Крім цього, вилучалися і автомобілі зловмисників. За словами правоохоронців, Цуманське лісове господарство залишається осередком незаконного видобування деревини.